Більше 200 військовослужбовців в запасі з Тернопільщини та члени їхніх сімей здобули ще одну освіту та отримали дипломи міжнародного зразка. У Тернопільському національному економічному університеті вже понад рік реалізовують проект «Україна-Норвегія», у рамках якого за кошт Міністерства закордонних справ Норвегії щороку здобувають нову спеціальність сотні колишніх військовослужбовців Збройних сил України. «Україна-Норвегія» – наймасштабніший міжнародний проект в нашій державі, що реалізується у 12 українських містах. У Тернополі та Чорткові він стартував минулого року на освітянській базі Тернопільського національного економічного університету. За цей час на Тернопільщині перекваліфікацію пройшли 209 військовослужбовців, звільнених у запас, та члени їх сімей. Я хочу зараз схилити голову і перед керівництвом Україно-Норвезького фонду, який взяв на себе ту велику ношу, забезпечити віру в тих людей, які звільнилися з Збройних сил України і не залишилися самі один на один з тими великими проблемами соціального буття. Тернопільський національний економічний університет, як і 12 найкращих університетів України, долучилися до цієї програми. Реалізуючи проект «Україна-Норвегія» до Тернопільського національного економічного університету, вперше завітав почесний гість – військовий аташе Королівства Норвегія. За останній рік я побачив величезний прогрес у розвитку Збройних сил України. І я дуже радий, що існує такий проект україно-норвезької співпраці. І сподіваюся на розвиток його в майбутньому. Коли я познайомився з українськими викладачами, колегами, ректорами, я побачив величезний і високий рівень їхнього професіоналізму, який наближається за своїм рівнем до того, який існує сьогодні у Європі. Для перепідготовки в Тернопільському національному економічному університеті обрали універсальну і затребовану на ринку праці спеціальність – облік і аудит у сфері послуг. Учасників програми 3 місяці навчали азів обліку, аудиту та бухгалтерської справи. Із сотні випускників першого семестру 76 вже успішно працюють у сфері економіки. Встиг використати здобуті знання на практиці, відкривши власну справу, і нинішній випускник – демобілізований капітан запасу Збройних сил України. Я став підприємцем зараз і отримав допомогу, і успішно використовую ці знання, що я отримав на цих курсах, вже дійсно на практиці, не теоретично, як хтось колись, чи ще. Я вже з цією програмою скористався, і вже на протязі 1,5 місяці я вже ці всі знання використовую в своїй роботі. Після демобілізації військовим важко себе реалізувати у цивільному житті, зізнається учасник АТО полковник Роман Керницький. Тож до програми заохочував усіх своїх підлеглих. Дуже корисна програма, тому що військовослужбовці, які звільняються з Збройних сил, вони деколи залишаються сам на сам. І ця програма допомагає їм відновити себе в мирному житті і відкрити бізнес, який вони мріяли про нього, а не знали, як його почати. Сьогодні випускники програми отримали дипломи українського та норвезького зразка, тож зможуть безперешкодно влаштуватись на роботу за кордоном. Отримують як сертифікат державного зразка український про підвищення кваліфікації, так і норвезький диплом. Багато хто свої бізнес-проекти має можливість реалізувати в Норвегії. Тобто з першого випуску, які найкращі бізнес-проекти були, бізнес-плани ми відправили в Норвегію і вже маємо одобрення. Управління проектом в Україні здійснює Міжнародний фонд соціальної адаптації. Проект фінансується Міністерством закордонних справ Норвегії. Тож навчання для слухачів курсів підвищення кваліфікації безкоштовне. Это самый лучший проект норвежско-украинский, потому что он абсолютно прозрачный. Его результаты видны. И мы считаем, что это самое рациональное использование международной помощи для Украины. Поэтому спасибо Королевству Норвегии, спасибо Андрею Игоревичу и университету Тернопольскому, который действительно воплощает в жизнь этот очень эффективный проект.